Всего-то нужно вовремя очнуться и серость постоянства не принять, попутчику привычно улыбнуться, чтоб счастье полной грудью ощущать. Ось так, за декламуванням своїх віршів у колі друзів та колег зустрічає своє 65-річчя Наталія Внукова. Скільки в її творчому багажі римованих рядків, вона і не пам'ятає. Може, сотня, а може й тисячі. Але як народився перший вірш, Наталія Аркадівна пам'ятає добре. Перше стихотворення я написала, коли мені було 10 років. Це було просто восхищення мамою, яка, несмотря на усталость, несмотря на болячки, которые я допекали, отдавала всю душу, все сердце своим детям, приходя с работы, уходя на работу, оставляла тепло нам. Її вірші можна знайти у всіх збірках, виданих творчим об'єднанням «Соцвіття». Має також і власні «Грона Горобини» та «Я запрошую вас під парасольку». Передмову до останньої написала подруга Любов Чорна. Я їх пропустила всі вірші до одного через душу. Мені дуже сподобалися. І ми наскільки з нею стали споріднені душі, що ми ходимо по першому зову. Ще один добре знайомий Наталії Аркадівни – Валерій Кокушкін. Він настільки любить її творчість, що в найближчому майбутньому планує влаштувати великий творчий вечір. С удовольствием провел бы о ней вечер-встречу, вечер-рассказ об этом человеке. Там есть что рассказать и о жизни, о творчестве. Я бы написал сценарий и сам бы как ведущий повел бы этот праздник. А ось в планах самої поетеси – видавництво ще двох власних авторських збірок, присвячених професіям та історіям об'єднання людей. Щоправда, для цього треба знайти спонсорів.